17 у Києві. За подіями вихідного дня стежать журналісти СТН. У студії Лілія Гулей. І серед іншого розкажемо про таке. Антикризовий штаб. У столиці створили робочу групу, яка займатиметься питаннями підготовки Києва до зими. Все для школи. На Хрещатику розпочався щорічний ярмарок. Що по чим і скільки триватиме захід? Відновили і запустили. Від сьогодні столичний фунікулер працюватиме у звичному режимі. Втрати на Східному фронті. Цієї доби загинув один український військовий і четверо отримали поранення. Проросійські окупаційні війська на Донбасі дещо зменшили активність порівняно з минулими днями, але продовжують застосовувати важке озброєння. На усіх трьох фронтах загалом здійснили майже півсотні обстрілів. Більше половини з них припало на Донецький напрямок. За підрахунками Генерального штабу, по позиціям сил АТО вчора ворог випустив понад 250 мінометних снарядів. Також двічі бандформування відкривали вогонь з артилерії, зокрема в районі Світлодарська та Зайцевого. І саме ці два райони вчора були епіцентром бойових дій на Донецькому напрямку. Військовий парад може завдати шкоди столичним дорогам. Після того, як важка військова техніка пройшлася Києвом від місць дислокації до центру та назад, стали помітні пошкодження дорожнього покриття. Керівництво «Київавтодору» стверджує, що на репетиції не вся важка військова техніка була одягнена у спеціальні гумові чи пропіленові накладки. Танки были, конечно, как и заявлено, одеты в башмаки резиновые, а БМП, они тоже являются гусеничными, но они были с открытыми железными гусеницами. Поэтому есть такой факт. Мы ночью добились того, чтобы не пустить гусеничную технику по бульвару Шевченка, потому что там свежий асфальт. Тим часом у Міноборони спростовують претензії «Київавтодору». Кажуть, уся техніка важча за 20 тонн, оснащена асфальтохідними гусеницями. Легші військові машини не можуть завдати великої шкоди покриттю. Тож звинувачують «Київавтодор» у низькій якості покриття доріг. 5 тисяч поліцейських, спецпризначенців та бійців Національної гвардії пильнуватимуть громадський порядок у столиці на День Незалежності. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, з 22 серпня правоохоронці перейдуть на посилений цілодобовий режим несення служби. Силові структури не виключають провокації на День Незалежності, тому проводять контртерористичні заходи по всій країні. Особливо у Донецькій та Луганській областях, південному регіоні України та у Києві. Столична влада створила антикризовий штаб, який оперативно вирішуватиме питання підготовки до зими. Така потреба виникла після того, як президент ветував закон про розблокування рахунків підприємств теплокомуненерго. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю телеканалу «Київ». За словами мера, ігри між «Нафтогазом» та енергокомпаніями можуть призвести до того, що постраждають люди. Тож, не чекаючи на вирішення проблеми на державному рівні, столична влада робить зараз усе залежне від неї, аби кияни були з теплом. До новоствореного міського антикризового штабу увійшли представники комунальних підприємств, «Київводоканалу», заступники голови КМДА і представники «Київенерго». Кожен тиждень наш штаб збирається, і ми дивимося, яким чином ми повинні просуватись для того, щоб нам знаходити шляхи вирішення проблем, для того, щоб ми були готові до опалювального сезону. Це важливо. Ключове завдання, ще раз хочу повторити, щоб кожна квартира в місті Києві, коли почнеться опалювальний сезон, була теплою. Київський фунікулер відновив сьогодні свою роботу після завершення щорічних регламентних і ремонтних робіт. Офіційне відкриття столичного підйомника мало відбутися ще 18 серпня, але за два дні до події вандали понівечили вагони, розмалювавши фарбою, тож відкриття перенесли. Київський фунікулер має давню історію, експлуатується він з 1905 року. За цей час його тричі піддавали докорінній реконструкції. Працює фунікулер без вихідних із 7 ранку до 10 вечора. Було проведено ревізійно-ремонтні роботи галімної системи, пневматичної системи, механічної системи, машинного залу, де безпосередньо знаходяться тягові двигуни, заміна частково колійних шпал і огляд контактної мережі.
Традиційний загальноміський шкільний ярмарок розпочався сьогодні у центрі столиці. Його проводять за підтримки київської влади уже в 15-те. Торговельні ряди простяглися уздовж Хрещатика поблизу центрального виходу станції метро. Що по чим, дізнавалась Юлія Почивалова. Хрещатик ярмаркує. Чи не найголовніша покупка для школярів – форма. Тут вона на будь-який гаманець. Виробники – не лише вітчизняні, а й закордонні. Продавці порадять, як обрати кращий костюм для дитини. У нас є вироби, в яких міститься шерсть 35% і 45%. Для зручності дуже зручні моделі, дуже якісні, можливе використання в повсякденному носінні. І ми рекомендуємо діткам наші кращі вироби, і найкраще, і найзручніше – це жакетик для дівчинки і сарафанчик, дуже зручно. Відвідувачі ярмарку не приховують задоволення. Тут можна купити для школи геть усе в одному місці, навіть якщо потрібно щось рідкісне. Вбираємо форму, блузочки, отаке в основному. У нас, на жаль, зелена форма, дуже її мало чомусь, саме зеленої. Так ото тому. Вдалося щось вже так, хоча приблизно підібрати, щось знайти? Як бачите, ось знайшли вже сарафанчик. Дивимося зараз форму піжачок, сарафанчики, блузочки. Тут можна також обрати і наплічник для дитини. Він повинен бути не лише зручним, а й безпечним для здоров'я. На шкільному ярмарку ранці коштують в середньому від 200 гривень. З 1 по 5 класу я би рекомендувала 100% ортопедический рюкзак. Це дуже важливо для спини, для осанки дитини. Так само він має обов'язково добре сидіти, тобто має бути чим добре ортопедический рюкзак. Там є подушечки спеціальні, які розподіляють рівномірний вес, которые есть у ребенка в рюкзаке, и это упрощает всю ходьбу. Вот. Старшим детям я бы рекомендовала уплотненную спинку. Одна з покупчинь знайшла саме такий наплічник, який шукала. Тепер не може нахвалитися придбаним. Ми спочатку подивилися на інших точках, але там рюкзаки нам сподобалися менше, а ось зараз ми підійшли, він мені дуже сподобався. Ми разом з батьками вирішили і придбали цей рюкзак. А ще на ярмарку можна купити всі необхідні для школи канцтовари. До речі, ціни на продукцію тут нижчі, аніж в магазинах чи на ринках, адже продають їх безпосередньо від виробника. Найдешевша ручка у нас коштує 2 гривні, найдешевший зошит у нас коштує 2 гривні і найдешевий щоденник – 15 гривень. Працюватиме шкільний ярмарок на Хрещатику ще й у неділю, тож за потреби тут можна економно зібрати дітей до нового навчального року. Юлія Почивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Народження України очима російської незалежної фотожурналістки. Вікторія Івлєва об'їхала усі обласні міста України і відзняла пологи як символ народження нової національної ідентичності українців. Головна ідея проєкту, каже авторка, метафоричне тлумачення образу народження нації, яке, як і народження дитини, проходить з болем і стражданнями. Виставка діє на платформі арт-культурних ініціатив «Ізоляція», триватиме до 4 вересня. По-разному, кто-то отказывался, а кто не отказывался, тот соглашался, и вот вы видите их на снимках. Работа моя посвящена Украине, страданиям Украины, мукам Украины, боли Украине, крови Украины, смерти, через которую Украина прошла, чтобы войти во что-то новое. И я думаю, что самым лучшим символом этого и являются роды. Вот так и пришла в голову эта идея. Українська збірна на Олімпіаді здобула свою 9-ту медаль. Саме про це зараз із гордістю розповідатиме наш запеклий прихильник спорту Роман Сагай. Зустрічайте. Добрий день, до вашої уваги хороші новини зі світу спорту. Лічені хвилини тому українці на Олімпійських іграх у Бразилії здобули 9-ту медаль у скарбничку нашої збірної. Бронзову нагороду виграв дует у веслуванні на каное двійці на 1000 метрів Дмитро Янчук та Тарас Міщук. Лише 2 секунди віддалили наших хлопців від німецьких спортсменів, які вибороли золото. Від срібних призерів бразильців – секунда. Жіноча четвірка на байдарці, на жаль, зупинилася за крок від медалі на дистанції 500 метрів. Українські дівчата, програвши боротьбу четвіркам із Угорщини, Німеччини та Білорусі, посіли четверту сходинку.
У передостанній 16-й день Олімпійських ігор 2016 буде розіграно 30 комплектів медалей у 17 видах спорту. Це найбільша кількість нагород за всі змагальні дні Ріо-2016. Українці зможуть претендувати на медалі в легкій атлетиці, художній гімнастиці, сучасному п'ятиборстві, маунтбайку, тріатлоні та вільній боротьбі. Так, особливі надії на українську грацію Ганну Різадінову, яка виступить у фіналі в багатоборстві. В сучасному п'ятиборстві продовжать змагатися за нагороди атлети Андрій Федечко та Павло Тимошенко. А в цю хвилину боротьбу у фіналі з тріатлону розпочала Юлія Єлістратова. Головний тренер національної жіночої збірної України з баскетболу Володимир Холопов у наступному сезоні очолюватиме клубну команду. Це новостворений київський «Авангард», якому одразу ж вистачило ресурсу заявитися до складу жіночої суперліги без подолання проміжних сходинок першого і вищого дивізіонів. Інформація про призначення Холопова з'явилася ще наприкінці травня з вуст президента Федерації баскетболу Михайла Бродського. Той визнав помилковим курс на вільних від роботи у клубах тренерів збірних. Першим влаштувався наставник чоловіків Євген Мурзін, який очолив будівельник. Тепер настала черга Володимира Холопова. Принаймні четверо збірних, що зараз тренуються під його орудою у Пущі Водиці, гратимуть в «Авангарді». Це Спідковська, Яцковець, П'янтак і Кондусь. Компанію Холопов підібрав потужну. Відтак «Авангард», «Динамо» і відроджений «Тімскуф». Одразу три клуби зі столиці тепер спробують відібрати чемпіонство в одеського «Інтерхіма». Здорово, ни одна команда претендует на то, чтобы стать первыми, значит, будет конкуренция, будет борьба, и в борьбе только будет рождаться хорошее мастерство. То есть, чем больше будет сложных игр, чем больше будет борьбы за медали даже, или в каждой игре, тем уровень мастерства игроков будет быстрее прогрессировать. На цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».